Загибель на дорозі. Із самого ранку на трасі Київ-Чоп трапилася автопригода неподалік селища Чинедієво на Мукачівщині. Зіштовхнулися автомобілі ВАЗ і Міцубісі. Обидві автівки зазнали серйозних механічних пошкоджень. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції, працівники якої провели всі необхідні першочергові слідчі дії. В результаті попередньо встановлено, що 43-річний водій автомобіля Mitsubishi здійснював обгін попутного транспорту і виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки ВАЗ. Останнім керував 42-річний мешканець села Бистриця. Внаслідок аварії до медзакладу було госпіталізовано двох пасажирок автомобіля Mitsubishi, водія ВАЗу та пасажирку вказаного авто. Згодом від отриманих травм 42-річний водій помер в реанімаційному відділенні лікарні. Водія іншого автомобіля марки Mitsubishi освідчено, за кермом він перебував тверезим. Наразі слідчі вирішують питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби правоохоронці помістили на арешт майданчик поліції. У справі буде проведено ряд необхідних експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин дорожньо-транспортної пригоди.